Ми слідкуємо за ворогом в режимі онлайн 24 на 7. Причина лише одна: це черговий терористичний акт і нічого інше, тому що ця зброя була направлена виключно проти нашого цивільного населення. Ось пріоритети це підтримка наших військових наразі. Це має бути для кожного міста на першому місці. На цьому тижні були нанесені чергові ракетні удари по нашим цивільним підприємствам, які жодного відношення до там оборонної продукції немає. Тому люди працюють не завдяки, а всупереч. Повірте, один раз потрібно з'їздити до міста Куп'янськ, для того щоб зрозуміти, які у нас мають бути пріоритети, область втратила приблизно 40% свого бюджету. Вітаю глядачів каналу Ліганет. Мене звати Тетяна Кругова. Сьогодні поговоримо про регіон складний з точки зору війни. Це Харківщина. З нами Олег Сенігубов, голова Харківської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Олеже, я хочу почати передусім з обстрілів, тому що вони стали дуже інтенсивними останнім часом. Розкажіть, будь ласка, з якої зброї б'ють росіяни, по яким об'єктам, і звідки ну знаєте, дійсно, у нас ну почну осінь. Всю, да, у нас атакували, як і всю напевно, державу більше шахіди нещодавно, ось буквально перед новим роком, знову відновилися обстріли типу С-300. Перше до нас 30 грудня прилетіли ескандери «Ескандер-М». І за попередніми, скажімо так, даними, ці Ескандери не вироблені в Російській Федерації. Країну виробника ще будемо підтверджувати, зараз ідуть відповідні експертні дослідження тощо. Дійсно, був такий масований серйозний обстріл саме 30-го числа, після того повторився 2 го вже січня. Це виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, там ніяких об'єктів, яким навіть. Віддалено нагадували на те, що вони мають відношення до військових, немає. Це самісінький фактично центр міста, це і житлова забудова тощо. Значить, і ці обстріли ми фіксуємо, вони абсолютно ха хаотичні, тобто ми не знаємо, куди прилетить наступного разу. Наприклад, сьогодні вночі так само були обстріляні С-300, дві ракети, а дитячий оздоровчо відпочивальне, скажімо так, тобто табір у самісінькому місті Харкові. Там на щастя нікого не було. Персоналу, так ну тобто, так само, однак табір фактично зруйнований повністю. Куп'янський напрямок постійно С-300, постійно керовані авіабомби. Північ Харківської області так само: керовані авіабомби, чого раніше так само не було. С-300, наприклад, населений пункт Липці. У нас в одну ніч було обстріляно майже дванадцятьма ракетами типу с 300. Ну липці для, для розуміння це населений пункт, в якому зараз там проживають до тисячі людей. До тисячі. тобто це не не невеликий населений пункт, і для нього дванадцять ракет С-300 — Ну це, це досить серйозно. При тому обстріл житлова забудова, поля, лісосмуги, тобто жодного якогось там прицільного удару немає. Тому в таких умовах ми ж живемо. Харків обстрілюється майже щоночі або в день. Да, ну і так, північний, північно-східний напрямок, ну і звичайно, куп'янський напрямок він у нас залишається таким досить небезпечним. Посилення обстрілів з чим ви його пов'язуєте? Знаєте, виникає думка, можливо, росіяни до чогось готуються? Можливо, дивіться, ми е, аналізували цей стан звичайно, що можливо це якась арт-підготовка до чогось. Да? Однак, якщо б вона була, вона має бути прицільною. Тобто, це мають бути вражені позиції наших військових, ті фортифікаційні споруди, які ми, наприклад, маємо, сили оборони тощо. Це просто хаотичний там обстріл. Це напевно або для того, щоб відволікти нашу увагу, перш за все. Да? Для того щоб по в подальшому нанести ураження максимально цивільному населенню, в тому числі для того, щоб викликати паніку, якісь панічні настрої. Ну і можливо відволікти десь сили ППО, сили оборони від тих загрозливих напрямків, де вони йдуть своїми штурмовими діями. А у нас таких напрямків два наразі це Лиманський напрямок ізюмський. Через населений пункт борова і звичайно Синківка. Це куп'янський напрямок, де ворог активізував. Ось буквально від учора свої так би мовити, штурмові наступальні дії. Я уточню. Ви вже обмовилися про те, що Харків обстрілювали іскандерами, М які не мають маркування. Ще не вдалося встановити, чи це північнокорейські ракети. Дивіться, я не хочу зараз називати країну дійсно. Однак, скажімо так, переконання наших експертів, військових експертів майже 100%, що це не виробництво Російської Федерації і досить висока ймовірність саме тієї тобто країни, яку ви назвали наразі. Далі, звичайно, будуть ще там працювати наші так само підрозділи розвідки і все інше для того, щоб дійсно встановити країну саме походження цих тобто ракет. Однак, це вперше, коли були Харків обстріляні. А ми спочатку думали, що це кінжали, тому що швидкість ракети була 7500 метрів на, на секунду. Тобто це гіперзвукові ракети, і ми фіксували саме таку їх швидкість. Однак після того вже аналіз уламків підтвердив, що це Скандерем, який так само має ось такі характеристики, да, там балістичні. Тому а, це досить важка зброя, це досить серйозна зброя, і а, ворог не наніс ураження <кхід> ними і по готелю. А в Харкові по центру і по житловій інфраструктурі, і по забудові незрозумілі причини. Ну, причина лише одна: це черговий терористичний акт, скажімо так, і ніщо інше. Тому що ця зброя була направлена виключно проти нашого цивільного населення. У вас є чим збивати балістику в регіоні Не скажу. В Харкові? Це таємниця. Це таємниця. Звичайно, що сили оборони є, звичайно, що. Протиповітряна оборона є. Звичайно, що досить є нюансів для їх роботи, тому що вони максимально наближені до державного кордону. Відстань досить невелика, і звичайно, що є ризик ураження самих систем. Да, тому це звичайно таємниця, де вони, що вони які типи там, де вони перебувають, і все інше. Тому я скажу так, що ми працюємо. Результати є, наприклад, декілька днів тому над Харківщиною було збито п'ять ракет. Які а, прямували ну за нашими даними не по місту Харко, але через Харківську там область. Тому був час вчасно зреагувати і досягти ось такого результату. Тому це така досить тонка матерія, і я знаю, що наші сили ППО роблять все можливе для того, щоб убезпечити харків'ян від ось такої навали проти шахедів. Так само у нас є формування, тобто. І е, мобільних вогневих груп тощо, ми намагаємося реагувати адекватно на тій загрозі, яка у нас є на той чи інший час. Якщо, наприклад, восени у нас 99% атак були саме шахедами, да, то ми і формували ось ці мобільні ударні групи тощо, які є так само досить серйозною, скажімо так, силою проти ось цих там шахедів тощо, тобто саме там ударною силою. Далі, звичайно, коли знову відновилися С-300, Далі думаємо, як реалізувати завдання президента. Це він поставив завдання на черговій нараді, яка відбувалася саме в місті Харкові. Да, щодо посилення протиповітряної оборони саме Харкова. Однак С-300 30 секунд відпуску до е влучання, е це досить такий виклик, з яким е дуже мало систем у світі навіть може там упоратись. Вам потрібен петріот. Напевно, так потрібен Петріот? Однак все одно технічні характеристики його так, так само є питання щодо тих ракет, які летять лише 30 секунд? Це серйозний виклик, реально. 30 секунд, ну неймовірна швидкість, пане Олеже. Днями британське видання Телеграф писало про те, що можливо росіяни готуються до нового наступу на ваш регіон. Скажіть, будь ласка, чи є така вирогідність і які угрупування наскільки великі? Угрупування росіян ви маєте на кордоні? Ну, Давайте так. Вони готуються, як ми вже знаємо, до наступу на Харківську область, на місто Харків з 2021 року, ну, як виявилось, да? перший етап, коли у росіян були фактори, і несподіванки, і великі сили відбувся, ми знаємо, 24 лютого, і що вони фактично досягли, коли наші сили оборони фактично стояли на околицях міста Харкова вже да? і не давали ворогу зайти в саме місто. Були часткові прориви, їх намагання, диверсійно-розвідувальні групи, які врешті-решт у самому місті Харкові знищувалися повністю. Значить, наразі, які ми виклики маємо? Значить, у нас звільнена територія майже на 100%, там залишається майже 2% під окупацією тимчасовою. Ну і звичайно, сіра зона це декілька населених пунктів на території яких ведуться активні бойові дії. Це куп'янський напрямок втрат позицій. З моменту деокупації масштабного звільнення, яке відбулося восени 2022 року, нами не допущено жодного населеного пункту, жодного метра нашої там території не повернулося під тимчасову окупацію. Збільшилася лише сіра зона, тому що це об'єктивні фактори. Коли ворог іде масовано, великими силами, так би мовити, атакувати штурмовими, то збільшується та територія, на якій ведуться активні бойові дії. Оце і називається сіра зона. Наразі у нього намагання взяти Сеньківку, Це населений пункт, всі вже про неї знають. Там ще там, декілька є, однак Сеньківка для нього це принципово, тому що це відкриває для нього, так би мовити, майбутні перспективи для продовження дій щодо окупації самого міста і блокування самого міста Куп'янська. Для чого це йому потрібно? Тому що під час окупації нижче трохи по карті є купянськ вузловий, там де є логістичні. Та маршрути, залізничні колії тощо розв'язки для направлення своїх військ логістично на територію Донецької там області, да через цей там Куп'янське вузлов. Оце його намір основний. Значить, ми чули, що у нього було завдання ще влітку взяти цей куп'янський вузловий, тобто повернути і зокрема місто Куп'янськ. Далі восени ставились плани. Далі зараз ідуть. Ми чуємо 15 січня, чи 15 лютого, чи, чи до 24 лютого. Я скажу так, що ми слідкуємо за ворогом в режимі онлайн 24 на 7, для того, щоб знову ж таки адекватно реагувати та протиставляти йому адекватні заходи для того, щоб його плани не втілилися в життя. Значить, жодних успіхів по куп'янському напрямку він не має, хоча атакує досить сильними, ну тобто, такими засобами, ці наступи вони йдуть хвилями. Він накопичив. На Певні, тобто ресурс, певні війська, живу силу броньовану техніку, тощо, і пішов у наступ. Цей наступ триває 2-3 тижні, можливо, до місяця. Наші воїни наносять їм досить серйозне ураження, бойові організми або зникають повністю юридично, навіть вони вже не існують, або настільки, що вони не є вже боєздатними, їх потрібно проводити відновлення, що зараз і відбувалося впродовж останніх ну, майже двох тижнів. Тобто ворог зрозумів, що погодні умови не сприяють наступу, в тому числі є у нього досить серйозні ураження, і він проводить ну, там, ротацію, заміну підрозділів, навчання їх, стягування додаткових ресурсів. І ми очікуємо дійсно з дня на день поновлення штурмових дій, що відбулося фактично вчора. Поки ми не е, розуміємо наскільки масштабне це буде наступ. Ну тобто знов таки йому вистачить цього ресурсу на один день, на два на тиждень, на два тижні або на місяць. Однак е, це прогнозовані абсолютно його дії. Абсолютно про ну тобто прогнозовані. Жодних е, дій таких, які б були поза в тому числі нашими там планами, у нього не відбувається. Жодних накопичень на Півночі території на Білгородському напрямку, да, у нього так само немає. Я маю на увазі сил такими, якими він має йти в штурм. Тобто це не рота, ні, не, не дві роти, да, це не 100 осіб, не там, 200 і не 500 навіть осіб, да, які можуть йти в штурм. Бо це ж не 24 лютого 2022 року. Ми працювали над посиленням обороноздатності будівництво фортифікаційних споруд, да і все інше, і все інше. І е, ворогу прийдеться, я скажу так, досить важко, коли він буде намагатися йти, наприклад, із півночі. Хоча ми ці плани його не виключаємо, тому і, звичайно продовжуємося готувати, щоб максимально бути ефективними проти нього, проти його планів, якщо він вирішить відкрити ще один, наприклад, фронт. То наскільки великі угрупування росіян зібрані на півночі, зі сторони Білгорода? Там немає угрупувань на півночі, зі сторони Білгорода для того, щоб проводити штурмові дії зараз. Тобто якісь є, а наскільки великі? Ну, орієнтовно, я ж думаю, ви точно знаєте. Абсолютно, цифри. Абсолютно. знаємо цифри. Давайте так, називати ми їх знову ж таки не Будемо для того, щоб не казати йому, що, вони, що ми щось там про них знаємо. Дивіться, вони накопичують там сили. Там є логістичний центр, там є аеропорт тощо. Після того ці сили, або частина їх залишається там, проводяться внутрішні ротації, зміна тих підрозділів, які стоять на кордоні. А частина з них іде на Куп'янський напрямок, тому що знову ж таки це логістичний центр. Тому вони накопичили, наприклад, умовно кажучи, батальйон да, чи два. Після того вони переміщуються на куп'янський напрямок для проведення штурмових дій, там заміну тих підрозділів, які, наприклад, там є. Тому чогось екстраординарного там немає. Сил, які там накопичуються для штурму саме з Білгородського напрямку, там наразі немає. На Куп'янському напрямку великі угрупування російських військ зараз протистоять великі. Україні великі. великі угрупування військ. Я вам хочу сказати просто для розуміння в активні тижні штурмових дій. Наші воїни відбували до 15, від 15 до 20 ворожих атак штурмових. В одній атаці беруть участь а, біля від 10 до 20 одиниць броньованої техніки. Це відповідно танки, БТР і е, приблизно 300 осіб е, там особового складу. Тобто це великі штурмові дії. І якщо ми помножимо на кількість таких штурмових атак, то ми звичайно і визначимо ту кількість військ, які знищують наші воїни, фактично ведучи там бойові дії на куп'янському напрямку. Скажіть, будь ласка, необхідність евакуйовувати населення з того напрямку наразі є гостра потреба в цьому, можливо, примусова евакуація чи поки ні? Дивіться, ми е, е, майже все населення евакуювали з тих населених пунктів, де ведуться активні бойові дії. Наприклад, в Синківки вже людей немає повністю. Ну і Синківки вже фактично там і, і, і немає. знаєте. Е, наприклад, Кіндришівка або Дворічна, яка постійно під обстрілями, там залишається біля ста осіб. 70% населеного пункту зруйновано майже повністю. Да, дітей там немає, тобто ми обов'язково там проводили примусову евакуацію, ми їх повивозили звідти. Однак люди ще там залишаються, і досить важко умовляти і пояснювати людям, що безпека їх, безпека їх, близьких та рідних має бути для них на першому місці, аніж майно, якийсь там родинний спадок, спадщина, якась і все інше і все інше. Людям важко розставатися, однак, все одно о, кількість загиблих цивільних людей поранених щодня, які ми там маємо, звичайно, спонукає все, все ж таки там ці евакуації. З цього напрямку ми щотижня вивозимо від 50 до 100 людей наразі. Це добровільна там евакуація, яка йде. У нас працює відповідно гаряча лінія, коли люди можуть звертатися, і ми завдяки власним силам, волонтерським організаціям їм їх звідти вивозимо і є можливість на Давати тимчасове проживання в самому місті Харків, бо в 100 люди не, не хочуть виїжджати за межі навіть Харкова, не, не те, що Харківської там області так і залишаються жити тут, же, десь поближче, так і залишаються, є сподіваються компактного на те, проживання. що війна закінчиться. Да. Пане Олеже, давайте загалом поговоримо про гуманітарну ситуацію в області. Розкажіть нам, будь ласка, скільки наразі людей мешкає в регіоні, і скільки людей виїхало з регіону? Важке питання. Якщо брати ось 24 лютого, я пригадую, що впродовж місяця вона залишалася у самому місті Харкова з двохмільйонного мільйого міста, залишилося десь 200-300 тисяч людей всього. Тобто Харків був такий: це місто Привід, по вулицям нікого немає. Автомобілів їздить десь два десятка, всі ми їх знаємо вже. Да? Я маю на увазі цивільні, не рахуючи там поліцейських чи військових тощо. І люди проживали там, по по підвалах своїх по сховищах у метрополітені проживало більше 100, 100 тисяч людей. Тобто, люди проживали на кожній станції. Всього для розуміння масштабу. Місто Харків налічувало приблизно 2 мільйони людей. З чого вони складалися? 230-300 тисяч це були студенти, 23 вищі навчальні заклади. Харків це студентське і наукове місто. Значить, десь там 200 тисяч це була агломерація місто Харкова. Тобто люди приїздили на роботу, і виїздили або в кінці робочого дня, або в кінці тижня. З міста Харкова, тобто півтора мільйона це було фактично корінне населення міста Харкова. Ось від нього зараз у нас перебуває 1,2-1,3 мільйони. Однак внутрішньо переміщених осіб у нас нараховується приблизно 530 тисяч. Тобто, це ті люди, які виїхали або за межі Харківської там області, включаючи місто Харків, або перемістились. З Куп'янська, наприклад, в Харків з Ізюма, в Харків. За нашими підрахунками з 1,2-1,3 мільйона, як, ну тобто населення, яке наразі перебуває в місті Харкові, харків'ян саме, тобто це ті люди, які жили до 24 лютого 2022 року, приблизно 1 мільйон, тобто 200-300 тисяч. Це вже так би мовити, внутрішні переселенці, які фактично переїхали від війни до відносно в лапках спокійного міста Харкова. По області у нас нараховується, якщо взяти все населення, приблизно 2,4 мільйони наразі проти 2,7, яке було до повномасштабного вторгнення. Пане Олеже, яка ситуація наразі з електрикою і теплом на Харківщині? Чи є відключення? З чим вони пов'язані? Дивіться з приводу електроенергії. Спочатку скажу, наші електромережі, електрогенеруючі, наші енергогенеруючі підприємства працюють у штатному режимі. Все тепло, яке ми планували запустити до початку пального сезону? Ми це зробили, і вони всі наразі працюють. Це приблизно 550 котелень та пунктів обігріву. Значить, якщо брати однак, інфраструктура зруйнована досить серйозно. Наприклад, в Ізюмі у нас без опалення знаходиться більше 30 будинків багатоповерхівок, але вони і зруйновані частково. Значить, ми постійно проводимо навіть взимку відновлювальні роботи для того, щоб по максимуму їх відновити, щоб люди мали далі можливість там подаватись на її відновлення, комп... отримувати компенсацію, робити ремонти, а ми підключати ці будинки до електропостачання та до відповідно теплопостачання. Тобто ця робота проходить постійно у нас. Наразі у нас приблизно 17 тисяч людей без електроенергії перебувають. Це фактично. Території Богодухівській, Харківській, Ізюмський, Куп'янській, Чугуївській райони прикордоння це 5-10 кілометрова зона від кордону з Російською Федерацією або від зони ведення бойових дій. У нас ось, просто наведу вам приклад. Ми позавчора відновили тисячу, ну мамо кажучи, точок електропостачання. За ніч втратили один, 1 одна точок. Тобто, ця робота постійна, плюс-мінус. Знаєте, однак. Люди, коли не евакуюються, наприклад, із липців, коли ми пояснюємо, що краще виїхати, оскільки це прикордонні, оскільки це постійні атаки і все інше, ні, вони там залишаються, навіть коли в них немає електроенергії. І ми все одно намагаємося відновити. Ось вчора наша бригада енергетиків потрапила під ворожий вогонь, на щастя, всі живі. Однак все одно вони вимушені, оскільки там є люди працювати навіть в, в, в таких умовах. Від, в, на відстані 100 метрів від них прилетіла керована авіабомба, досить серйозний удар. Люди отримали там поранення, контузії, на щастя, всі живі. Тому в таких умовах, звичайно, постійно працюємо. Щодо газопостачання, у нас тут проблема більша. Там приблизно 35 тисяч абонентів без газу. У нас знаходиться, однак. Питома частина це Вовчанський напрямок, місто Вовчанське, яке в принципі там газопостачання немає, відновити його не можна. Чому? Тому що вчасно там не було проведено магістральний газопровід. Цей населений пункт чи, чи не єдиний в нашій державі, який отримував газопостачання безпосередньо з території Російської Федерації. Звичайно, із початком бойових дій газопровід було перекрито. І наразі люди там знаходяться без газу, опалюються там ну, тобто енергетикою, електрикою. Як наразі працюють підприємства області? Скільки, по-перше, виїхало з регіону їх, і як працюють ті, які лишилися? Дивіться досить важке питання для нас для області, тому що це наповнення бюджету, це там економіка області. Приблизно 70% підприємств знаходяться або в простої. Або е знищені, або отримали відповідно пошкодження. 250 підприємств у нас виїхало з території там, області, половина з них відновили роботу на, в інших областях, в тому числі це великі підприємства. Да? Тобто, ну, якщо в цифрах, е то приблизно наразі відновили роботу в Харківській області, які лишилися дві третини. Це майже. Це майже 12 тисяч підприємств, ну тобто наразі працює. Однак робота, звичайно, що це не довоєнна, скажімо так, робота. Це фактично робота на виживання. Тому що ворог б'є постійно, ось, наприклад, на минулому тижні, та ні, на цьому тижні були нанесені чергові ракетні удари по нашим цивільним підприємствам, які жодного відношення до там, оборонної продукції не мають. Тому люди працюють не завдяки, а всупереч. Знаєте, як то кажуть. І тут ми звичайно, що з міністерством економіки працюємо досить плідно для того, щоб стимулювати людей, для того щоб Харківська область мала унікальні можливості та умови, відмінні від там при всій повазі Київські чи Івано-Франківській, Вінницькій, Волинській і всіх інших. Чому? Тому що звичайно, що ми маємо надавати умови, щоб люди або залишалися. Я не кажу про те, вже, щоб люди повертались сюди. Значить, це і кредити 5 7, 9, і під один відсоток, там перші два роки це унікальні умови саме для Харківщини. Тому, звичайно, працюємо і далі, щоб напрацювати ці всі механізми, щоб люди все ж таки повертали свій бізнес. Одна умова, ось ми спілкуємося із бізнесом. Що вам потрібно для того, щоб повернутися? Перша умова це звичайно безпекова складова, а друге, це. Гарантії компенсації у випадку знищення їх майна внаслідок безпосередньо бойових дій, тобто таке це може бути страхування, звичайно, з mm -hmm. і, і наразі перші вже приклади цьому є. Міністерство економіки над цим працює для того, щоб завести оці безпосередньо страхові кампанії. Ви знаєте, ми вже почали трошки говорити про економічну ситуацію, і тут дуже цікаво, як виживає такий складний регіон, як Харківщина, як економічно виживає. Де берете гроші? Яку частку, яку які обсяги ПДФО доведеться віддати в державний бюджет, і як ви до цього ставитесь? Складне питання. Дивіться, значить, з приводу ПДФО просто розкажу вам приклад наповнення бюджету нашого бюджету так, обласного бюджету. Частка ПДФО від дохідної частини, яка складала майже 3,6 мільярди по області, значить ПДФО була лише 30%. Це приклад 2021 року. Наразі, приклад 2022-2023 року ПДФО від наповнення бюджету у нас складає 80%. Тобто економіка, звичайно, в простої і ми отримаємо тобто від ПДФО це основний нас, наш джерел наповнення бюджету. Значить, від того, зараз, що ПДФО піднімається напряму на Київ, значить, ми зараз приймали бюджет, ми прорахували, значить, область втратила приблизно 40% свого бюджету. Це величезна цифра, це 1,6 мільярда майже. Значить, тим не менше, ми профінансували всі наші захищені статті, всю нашу соцнапрямок, наш весь повністю, всі ті там програми. Які ми напланували щодо ну тобто, соцнапрямку всі абсолютно у нас профінансовані. Звичайно, є видатки на розвиток, так би мовити. Однак, у нас знову ж таки 90 оцих видатків це на е, військовий напрямок. Ідуть. У нас запити від військових майже щодня на від 10 до 60 мільйонів. Гривень на фінансування, і це звичайно там оборонні споруди і все інше, все інше. Однак наразі частину питому вагу цих всіх напрямків бере на себе держава, саме е, тому, що рішення щодо ПТФО було направлено безпосередньо на підтримання нашої там обороноздатності безпосередньо в цілому нашої, тобто держави. У нас є пряма комунікація із урядом із прем'єр-міністром з профільними міністрами щодо тих чи іншого щодо фінансування тих чи інших необхідних, скажімо так, заходів, і щодо відновлення там нашої зруйнованої інфраструктури, освітньої, наприклад, медичної інфраструктури, тощо ми, от це фінансування безпосередньо там отримаємо, і маємо всі чітко розуміти, що наразі всі абсолютно бюджети, незважаючи на це, чи це міський бюджет, там міста Харкова чи іншого населеного пункту, чи області, мають працювати виключно на армії. Це наш принцип. Був. Ми так свою скажімо так будували бюджетну там політику 22, го 23-го року і 24 й рік. У нас буде так само йти. Віддавати 80% надходжень. Це нормально. Як ви до цього ставитесь? Що значить віддавати державний бюджет, я маю на увазі ПДФО, про яке ви сказали. Дивіться, основна теза того, що ми маємо всі працювати зараз на нашу перемогу, і що таке бюджети да там області чи міста є бюджети, які фінансують обов'язкові частину да? для того, щоб забезпечити функціонування того чи іншого міста, це фінансування там заробітних плат, то що тощо на це кошти, повірте мені, є. Мова йде про ті кошти, які вкладають міста у ну, тобто міста нашої держави в розвиток. Да? Це ну я, я, я не буду казати, це оновлення там електропарку, там якогось там чи ну, тобто заміна автобусів, це все потрібно, звичайно, а, абсолютно потрібно. Це ремонти доріг там. Я не знаю, там будівництво нових станцій, метрополітенів, то що там заміна теплотрас, все це потрібно, звичайно, однак маємо розставляти пріоритети. Ось пріоритети це підтримка наших військових наразі. Це має бути для кожного міста на першому місці. Ось ми на ось ми наразі там об'єдналися, сказали, нам потрібні були пікапи для створення ось цих вогневих мобільних груп. Пояснювали нашим органам місцевого самоврядування, всі абсолютно долучилися, придбали і все інше. Тобто кошти на місцях, звичайно, є. Однак кожен населений пункт сам на саме своєю проблематикою ніхто не залишить. Якщо буде необхідність профінансувати той чи інший напрямок, держава видасть субвенцію, якщо це буде критично необхідно на той чи інший напрямок. Як, наприклад, зараз робиться із водогонами а, до тих населених пунктів, які там постраждали внаслідок там, безпосередньо Каховської, нашої там аварії, да? ось і все інше. Тому ми це розуміємо. Ми розуміємо на місцях, я маю на увазі військові адміністрації, як працює державний механізм в цьому напрямку. І ось наразі у нас вже буде цього року перша субвенція з резервного фонду біля 600 мільйонів гривень. Не буду казати на, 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 на який саме напрямок, однак ці кошти підуть саме на підтримку, скажімо так, наших військових в тому числі. Це і цивільна ну, тобто складова, і військова, в тому числі. Фонтани почекають спочатку перемоги, як казали? Абсолютно. Вони мають чекати з 22-го року. Да? І фонтани, і бруківка, і подекуди ремонти вулиць так само, да? І, там є ями, де да? там потрібно ремонтувати там газони, квіти. Це все зрозуміло. Однак, повірте, один раз потрібно з'їздити до міста Куп'янська для того, щоб зрозуміти, які у нас мають бути пріоритеті. Війна не десь там. Повірте, війна безпосередньо на нашій території. Пане Олеже, я розумію, можливо зарано про це говорити, але на перспективу, давайте поговоримо трошки про відновлення і про майбутнє. А ми знаємо, що ключовим сектором економіки Харківщини було машинобудування також там є багато було принаймні багато підприємств. ВПК. Як ви для себе бачите подальший розвиток регіону після війни, після перемоги, але враховуючи той фактор, що Росія з кордонів нікуди не подінеться. Дивіться. Ми зараз живемо в такому, знаєте, ринку, тобто ринкова у нас там економіка, яка досить адекватно реагує, досить швидко реагує на ті виклики, які є, і на ті обставини, які є. Повірте, ми досить довго думали про якісь стимули і все інше для там, відкриття магазинів, запуску малого середнього бізнесу на деокупованих територіях. Тобто, це ті території, які у нас були звільнені спочатку навесні, частина об області, а потім восени 2022 року. І що ми дійсно, тобто побачили, коли ми створюємо певні умови, бізнес реагує досить сильно і адекватно сам самостійно. Коли ми розміновуємо поля, сільськогосподарські підприємства одразу повертаються, коли ми надаємо безпекові якісь гарантії, коли люди вже там зрозуміли, коли там Балаклію було звільнено, це перше велике, скажімо так, населений пункт, який було звільнено на Харківщині. І наші воїни закріпилися на своїх там позиціях ближче до кордону. із РФ бізнес одразу зреагував і повертався, одразу почав відкривати магазини. Ми лише далі прогнозували свою політику. Ну, наприклад, нам потрібно було відкрити мережеві, ну, ну тобто магазини. Чому тому, що в них є фіксовані ціни на продукти харчування, щоб не було там певних завищень, тощо, тощо. Ми стимулювали банки для повернення на територію знов ж таки для того, щоб були створені умови для обслуговування бізнесу. Так само проводили перемовини, банки поверталися, і це все, все давало поштовх для розвитку. Звичайно, що це ми говоримо про малий та середній бізнес. Далі, коли ми будемо говорити про великий бізнес, а ми з ними так само ведемо перемовини, наприклад, ну не буду називати деякі компанії. <св 'язок> вони сказали, що як тільки будуть завершені бойові дії, ми одразу приймаємо рішення щодо повернення до міста Харкова та Харківської там області на відновлення своїх підприємств, якщо вони навіть і зруйновані. І коли вони навіть побудували клони собі підприємств на інших територіях, тобто у нас такі домовленості є. Зараз ми чекаємо, ну, наприклад, рішення від Генштабу щодо диференціації -ди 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 повітряних тривог. Для чого? Для того щоб у нас повернулась частина бізнесу, тому що вони не можуть працювати, коли так часто у нас на Харківщині лунають повітряні відповідно тривоги. Щось там десь злетіло, потенційно для Харківщини загроз немає. Однак, все одно лунає повітряна тривога. А коли бізнес рахує час, коли йому потрібно працювати, коли він може працювати, а коли йому потрібно людей спускати в укриття. То ну, це 2-3 години на добу навіть він каже: ну, мені немає сенсу запускатися Не в таких пост. умовах. Да. А, тому, звичайно, ми наразі там, ну, тобто подали свої пропозиції до Міністерства оборони, працюємо з Генштабом для того, щоб зробити диференціацію. Це все створить умови навіть зараз, коли йдуть активні бойові дії щодо активізації певної частини бізнесу. Коли у місті проживає 1,2-1,3 і мільйони, то все одно щось має там працювати, якісь там супермаркети і все інше. І, все інше. і підприємства, які створюють робочі місця, які створюють, там, наприклад, харчову промисловість, то, то, що вони у нас так само працюють, розвиваються, однак маємо розуміти, що працювати над тими, які мають повернутись. Да? Там хлібзаводи. І все інше, і все інше. І ми це чітко розуміємо для того, щоб дійсно вони поверталися. Для нас, від нас, звичайно, що мають бути стимули. Мають бути стимули для середнього для малого бізнесу, в тому числі через місцеві бюджети, через місцеві програми, в тому числі від Міністерства економіки щодо кредитних програм, щодо дешевих коштів, фінансових там, можливостей та спроможностей, для того, щоб знову ж таки стимулювати бізнес над відновленням і над будівництвом саме підприємства Харківщини. Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що так і буде. І ваші плани, зокрема, плани про відновлення після нашої перемоги, вони справдяться і збудуться. Я принагідно нагадую нашим глядачам: підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Таким чином ви підтримуєте українську журналістику під час війни.